Українського шоу-бізнесу більше немає. Є герої. Саме так. Майже всі артисти, співаки, коміки пішли до лав ЗСУ та тероборони. Хтось став волонтером, а хтось допомагає на інформаційному фронті. І все це заради нашої перемоги. А вже після перемоги можна і повернутися до шоу-бізнесу. Зараз вони на своєму місці, а хто і де, дізнаєтеся з нашого сюжету. Чимало шоуменів, акторів, співаків ми навіть уявити не могли в іншій ролі. Воїни Збройних сил. Але вони там. Сміливо боронять нашу країну від агресора. Несподіванкою на волонтерських кухнях стала і зірка плейбою Даша Астаф'єва. Дівчинки готують гаряче блюдо. Ми там чистимо картошку, моємо посуду і безумно гордимося. А Сергій Притула замість жартів та розважальних шоу нині екіпірує наших захисників серйозною бойовою зброєю. Для виявлення нашого противника і глибокої пенетрації тому противнику в одне місце. Так, у цих нових реаліях декому і справді доводиться йти з країною до перемоги на новому для себе місці. Втім, не менш важливо у цей непростий час залишатися і при своїй справі, як це показує один гарний приклад. Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Тут і на своєму місці, і телеведучий Олександр Педан. У мирний час він організував чисельні масові культурно-спортивні заходи для діток. Війна ж, як і більшість, вибила Сашка зі звичного робочого русла. Втім, він швидко знайшов у собі сили, а головне – необхідність продовжити свою справу. Коли почалася війна, я перевіз сім'ю в безпечне місце, зрозумів, що треба щось робити, неможливо сидіти просто в цій інфострічці і так далі. Це дуже важливо, щоб дітки займалися спортом. Тому ми вирішили разом із Junior і з UNICEF Україна зробити до кінця навчального року 1000 уроків фізкультури онлайн. 6 квітня ми зробили наймасовіший урок фізкультури. Нас подивилося в онлайні, тільки з нами займалося більше 100 000 дітей. Олександр нині разом із родиною на рідній Хмельниччині, яка стала прихистком і для 300 000 переселенців, більша частина з яких – саме діти. Тож Педан разом з іншими відомими хмельничанами їздять із майстер-класами та освітніми заходами для дітлахів по всій області. Коли ти питаєшся дітей, я кажу, а ти звідки? Я з Краматорська, а ти звідки? Я з Маріуполя, а я з Києва, а я з Київщини. А потім кажу, хлопчики, ти звідки? Він каже, я з України. Насправді всі наші діти, де б вони зараз не були, всі вони з України. Діти щасливі, а це найважливіше. За щасливе дитинство маленьких українців нині відповідальна і Леся Нікітюк. Стояла в черзі за пальним і заплакана, така капюшон наділа, щоб мене ніхто не бачив. І підійшла сім'я з двома маленькими дітьми і кажуть, боже, а чого ви плачете? Ми кажуть, о, ні, каже, що якщо ви почнете плакати, то нам взагалі капець. І одна дівчинка підходить і каже, Леся Іванівна, а чого ви така сумна? Ми переможемо. Дитині 6 років. І з того часу, якби, люди дали зрозуміти мені ще раз, в якому я, що я маю, я маю триматися. Та не розвагами єдиними. Леся за час війни перетворилася і на супер-ріелтора. Люди приїжджають, зупиняються, їм потрібно надати прихисток, щоб вони могли зупинитись, помитись, поїсти, випрати речі. Трошечки відпочити, відійти від ситуації. І далі вже Нікітюк стає зразу агентом понідвіжки. Ну і от треба одній сім'ї треба двохкімнатну квартиру, іншій сім'ї трьохкімнатну. Ці хочуть разом. Ну і ти розумієш, що треба зробити все можливе і неможливе. Тож прихисток з Лесею Іванівною знайдуть навіть найменшенькі 4 лапі. Кошенят всіх розібрали. Як тільки я виставила в Інстаграм, зразу почали люди писати і знайшлися там. Ми передали контакти, кошенят зразу забронювали і розібрали. Голодним не залишиться ніхто із нашими шеф-кухарями.
амбасадор борщу Євген Клопотенко теж, власне, при своїй справі. Будуємо людей, поки мене діряють. Все, життя йде. Женя відкрив ресторан у Львові, і хоч мрію цю прагнув втілити у мирний час, втім, ще на початку війни зрозумів – зараз, як ніколи вчасно. Розслаблятися не можна, працювати у своєму руслі треба, бо один заклад за 2 місяці роботи – це 15 тисяч українців, які прийшли до нас, коли їм важко, і змогли безкоштовно поїсти. Один заклад – це 25 людей, у яких є робота. Це гроші, які йдуть на підтримку України. Це очі, які горять. Бо ми обіймаємо людей через смачну їжу. Крім того, шеф встигає волонтерити, і кулінарні майстер-класи для діток у різних містах провести, і борщу книгу присвятити, і, звісно, готувати легендарну паляницю. Головне зараз робити те, що ти можеш робити, і я думаю, що я можу давати рецепти, і я точно хочу вам їх давати. Тому сьогодні будемо готувати паляницю. Продовжує робити те, що вміє найкраще і Андре Тен – шити. Ось тільки нині замість вишуканого жіночого одягу в колекції дизайнера – бронежилети. Ми пишаємося нашою командою, котра під обстрілами шиє необхідний одяг для ЗСУ та тероборони. Пишаємося, що є частиною величної історії, яка неодмінно закінчиться перемогою. Нашою спільною перемогою. За цей час майже 20 тисяч одиниць необхідного одягу та захисту команда Тана відшили та віддали безкоштовно нашим бійцям. І хоча як кравець війни при своїй справі, однак сподіваємося вже дуже скоро зустріти від дизайнера менш броньовану колекцію. Буду шити вже ні спецжилети, ні воєнний одяг, а буду шити красиві, розкішні сукні для найкрасивіших жінок у світі, для українок. Залишаються на своєму місці і ведучі новин телемарафону. Яна Брензей – одна з тих, хто тримає інформаційний фронт із перших днів війни. 24 лютого я вела новини і говорила в кадрі своїм ротом про те, що Росія напала на Україну. Телемарафон важливий тим, що це місце, умовно кажучи, де ви точно можете отримати перевірену надійну інформацію. І зараз це дуже важливо, тому що, повірте, інформаційна війна, вона не менш критично важлива для перемоги. На час війни дім співробітникам телемарафону повністю замінила робота. Ти не розумієш, де на роботі готувати їжу, де на роботі спати, як на роботу привезти шампунь і гель для душу. Всього життя мене не готувало, знаєте, спати в бомбосховищі. Але Яна, як і ті, хто нині залишається з українцями на зв'язку, попри банальні незручності, стрес, страхи і небезпеку, працюють, бо точно знають, для чого вони на своєму місці. Якщо ти зараз скажеш, ой, пробачте, я маю звертати лавочку, то люди не отримують, можливо, життєво необхідну для них інформацію. Я маю працювати, я маю розповідати людям, що відбувається. Якщо ти знаєш, для чого ти це робиш, то в яких умовах це відбувається, це вже вторинна штука. Допомагати один одному, відкривати нові можливості в собі, що ти ще можеш зробити. Це наша робота. Якщо зараз попросити у волонтерів, то завтра вже може наша Україна бути ядерною державою, розумієш? Тобто всі зараз, всі роблять це неможливе, і можливе, і неможливе. Головне не сидіти, робити щось корисне. Ну і приділяти якомога більше уваги діткам, тому що вони не мають постраждати від цього. Та, малюк? Так. Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців. Віримо в ЗСУ і нашу перемогу. Побачимось!